Вітаю в ефірі сьогодні «Головне» в студії Михайло Кушнір, жестова мова Зоя Чебан. 3 серпня на території друкарні Фесенка відновилися будівельні роботи. Про це повідомили місцеві мешканці та представники ініціативи «Врятуйте друкарню Фесенка». Відео, на якому робітники розбирають дах однієї з будівель, ви його зараз бачите на екрані, опублікували на сторінці ініціативи. В свою чергу представник компанії-забудовника «Одеса Сіті» Олег Лавренюк повідомив журналістам Суспільного на місці, що відбувається демонтаж будинку за адресою Рішельєвська, 49, для проїзду техніки на об'єкт. Цей будинок знаходиться також на території ось цієї забудови друкарні Фесенка. Якщо коротко, нагадаємо, що компанія «Одеса Сіті» планує побудувати на місці колишньої друкарні Фесенка шестиповерховий житловий будинок з підземним паркінгом. Зі свого боку, мешканці міста та громадські діячі, зокрема ініціативу, яку я згадав, намагаються перешкодити цьому будівництву. Це якщо коротко, більш детальна передісторія цього ми чули в попередньому блоці від моїх колег-новинарів. Також безумовно про неї згадаємо далі під час розмови. І сьогодні ми про це будемо спілкуватися з гостями нашої студії. Це представниця громадської ініціативи «Адвокація міста» Лада Бурич та місцева жителька, яка мешкає поряд з друкарнею Фесенка, Лілія Андрющенко. Вітаю вас. Також телефоном до нас долучиться представник компанії-забудовника «Одеса Сіті» Олег Лавренюк. Отже, давайте почнемо з того, що сьогодні відбувалося, да, як ви бачите ситуацію. Сегодня утром около 11 часов соседи услышали шум, увидели с окна, что производится демонтаж крыши здания типографии Фесенко. Я вызвала полицию, спустилась. Да, действительно, демонтаж происходил. Полиция первый раз приехала очень быстро. Приехала одна девушка всего лишь. Она представилась лейтенантом. То есть, я так поняла, она была не следственная оперативная группа, а просто как бы на участке участковый наш. К сожалению, она только взяла от меня заявление, что нарушаются приписы от управления по охране памятников, и все. То есть она даже не затребовала никаких документов у застройщика, не проверила, действительно ли нарушается этот припис, никак не прореагировала и уехала. Дальше это нас не устроило, жителей. Мы вызвали повторно где-то через час еще раз одну группу следственно-оперативной группы, но, к сожалению, произошло то же самое. То есть они взяли документы у застройщика, застройщик, да, предоставлял якобы документы на то, что у них есть оспарение в суде, потом еще какие-то разрешительные документы там от департаментов, но мы оперировали тем, что у нас есть припис, который нарушается. Давайте вот про припис, про тим, чим оперували, саме юридичні тонкощі, это, Лада, ви, да. Я так розумію, теж були на місці, теж бачили ситуацію, що відбувалося. Так, була присутня сьогодні також на місці. Давайте ще також представимо, що ви, як я вже представив, представляєте громадську організацію «Адвокація міста», я так розумію, ви зараз представляєте юридичні інтереси саме місцевих мешканців, так, да, в цій наразі, ситуації? Так, спочатку серпня ми є офіційними представниками мешканців будинку 45 і представляємо їх інтереси. Стосовно ситуації, яка склалася сьогодні, дійсно, наявні зараз приписи, які були видані управлінням з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради, і наразі вони є чинними. Звертаємо увагу, що вони не скасовувалися не в судовому порядку, також саме управління. Тобто ще раз, є припис? Так, який прямо припис, вказує яким, на те, що, що прямо, не можна що робити. Яким прямо заборонено будь-які роботи за адресою саме будинків вулиця Рішельєвська, 4749, до моменту, поки забудовником не буде надана повна проєктна документація щодо протиаварійних заходів, які повинні бути вжиті спочатку цьому управлінню. Тобто це управління повинно отримати всю цю документацію, після цього припис може бути тільки скасований і продовжене будівництво. Проте будовник у свою чергу нехтував таким приписом, якщо бути більш вірною, їх два приписи, один для забудовника і один до головного підрядника, тобто той, хто безпосередньо будує, займається будівництвом. І вони сьогодні спочатку, поки мене не було на місці, мешканцям намагалися донести інформацію, що нібито в них є дозволи з Одеської обласної адміністрації, і вони нібито є вищими, ніж за ці приписи міського самоврядування. Тобто, по суті, розуміючи, що
мешканці в цих юридичних тонкощах не дуже компетентні, так, і ми розуміємо, що це абсолютно дві різні гілки влади, і одна не може скасовувати приписи іншої. І потім, коли вже я приїхала на місце, забудовник особисто мені повідомив, що вони подали всю документацію управлінню на відповідь у ці приписи, після чого ми особисто подзвонили в управління виконавцю, тобто тій людині, яка формувала ці приписи, і отримали в телефонній розмові інформацію, що жодної проєктної документації вони так і не отримали, приписи не скасовані, вони чинні. Також я вважаю... Давайте, як повідомляв, ми будемо продовжувати, просто як повідомляв, що з нами на зв'язку дійсно є представник компанії-забудовника Олег Лавренюк. Пане Олегу, чи чуєте мене? Я чую вас, доброго вечора. Я так розумію, ви вже були на початку розмови з нами, ви чули, що тут озвучували, тому, будь ласка, відреагуйте, ну і покажіть з вашої точки зору, да, яка ситуація наразі відбувається, що відбувається на місці. Наразі відбувається спроба понять, які, як ви кажете, є юридичними тонкощами, а саме притягують прострадла на це органи місцевого самоврядування щодо компетенції їх приводу питань, які порушуються в приписах. Відповідно до закону про охорону об'єктів культурної спадщини, то компетенції органів місцевого самоврядування не належить. Компетенція щодо зупинення будь-яких будівельних робіт, а також функції контролю. Так, дійсно, ми повідомили про всі документи, які нами отримані. Отримано дозвіл Міністерства культури, відповідний висновок департаменту захисту пам'ятників архітектури. Ці документи розроблені, всі приписи виконані. Ті приписи, які були незаконні, на нашу думку, вони скасовані судом. Свою позицію в суді ми довели, надали відповідні постанови як суду першої інстанції, так і апеляційної інстанції. Ми разом з тим надали дозвіл на проведення таких робіт. Пане Олего, а будь ласка, уточніть ось момент про надання дозволу зі сторони Міністерства культури та інформаційної політики, бо, як за словами тих, хто захищає від забудови дану територію, зокрема архітекторів, це якраз один з ключових моментів, адже ця ділянка, територія, вона розташовується у межах центрального історичного ареалу міста Одеси. І чи ви дійсно отримали дозвіл на забудову саме на цій ділянці від Міністерства культури? Ми дійсно отримали дозвіл на забудову в Міністерстві культури і інформаційної політики в особі його структурного підрозділу департаменту захисту пам'ятників архітектури. Цей дозвіл було надано мешканцям будинку, поліції, та він є в відкритому доступі. Кожна особа може побачити про те, що здійснюється будівництво відповідно до норм чинного законодавства. Пане Олегу, і скажіть, будь ласка, поясніть, що зараз безпосередньо відбувається на території, які роботи ведуться? Ведуться підготовчі роботи для того, щоб провести укріплення будинку нуля, який є пам'ятником архітектури. А ось те, що ми демонстрували відео, де робітники розбирають дах однієї з будівель, це є теж ці підготовчі роботи? Це підготовчі роботи, які визначені постановою Кабінету міністрів України, які розподіляють підготовчі роботи, роботи з замостування котловану і самі будівельні роботи. Тому демонтаж будинку не відноситься до будівельних робіт, а відноситься саме до підготовчих робіт. Перелік цих робіт визначено Кабміном. Тому трактувати законодавство на свій лад, робити підміну понять, це не інакше, як спроба спровокувати компанію на якісь дії, ввести в оману мешканців цього городу. Добре, дякую за реакцію. Пані Ладо, бачу, ви хотіли щось висловити. Так, декілька коментарів. Звичайно, не будемо влаштовувати тут юридичні баталії, прибережемо їх для інших процесів. Але стосовно компетенції, перш за все, органів місцевого самоврядування, якщо ми говоримо вже, посилаємося на закон, то є конкретно також і стаття 30, яка у свою чергу надає такі повноваження органам місцевого самоврядування. Більш того, також наявні такі повноваження і в положенні про управління. І на підставі цих документів і було видано цей припис. Якщо ми дивимося на припис і вже беремо такі формальні трактування стосовно підготовчих робіт або ж проведення будівельних робіт, то в приписі конкретно зазначено, що після одержання припису зупинити і не продовжувати проведення робіт з розбирання конструкції будівель по вулиці Рішельєвській 47-49. Тому, на мою думку, тут все зрозуміло стосовно розбирання даху і про
порушення відповідного припису. Пані Лілія, я просив також висловити думку від мешканців, да? От чому саме вони в цій ситуації протестують? Первое, то, что мы протестуем, хочу так сказать, что разрешение от Минкульта мы сегодня так и не увидели. Это первое, что даже с самого начала, из-за чего мы были против, да. Второе. Ну, почули две точки зору, Олега, да, еще бачили, вы кажете, что не бачили. Нет, мы не видели, да. Можно я буквально поправлю, что пан Олег, він зазначив, что в особі дозволу департаменту Одеської обласної адміністрації, а не від безпосередньо міністерства. Це важливо. Тобто від самого міністерства дозволу не було, а лише в особі департаменту. Так. Второе, що, смотрите, поскольку вообще мы против разбора зданий, потому что еще не проведены укрепительные работы нашего здания Ришельевская 45. То есть как было предписано даже вот департаментом там, или давайте другими. Давайте так для глядачів хоча б пояснимо. На жаль, не можемо звізуалізувати, показати умовно кадри там, дрону зверху. Да? На цій території розташовується кілька будівель. Ось ця будівля за адресою Ришельєвська 49, яку зараз розбирають, вона, я так розумію, десь поряд знаходиться з вашим будинком. Чи що, чи не так? Все верно. Як ви знаєте, у нас в Одесі всі квартали, тобто дом прилягає до дому, тобто це, так сказати, щільна застройка, 45-й дом, 47-й, 49-й, це практично єдине ціле. Да? То, що вони зараз розбирають 49-й і переходять до 47-му дому, мы опасаемся то, что наша стена, прилегающая к дому 47, вот это 45-го дома, во-первых, эти здания простояли более 100 лет. Они уже, так сказать, единое целое. При этом разборе наш дом памятника архитектуры может пострадать, то есть может разрушиться та единая стена, которая вот удерживается, ну, грубо говоря, стена держит стену, да? При разборе, перед тем, как они еще не укрепили самого низа и не прошлись до верха, и даже не провели еще исследование, потому что вот сейчас застройщик от нас, от жителей, получил разрешение на то, чтобы хотя бы сейчас с подвала там вынести мусор и исследовать фундамент дома. То есть они еще не исследовавши, не укрепивши, уже приступили к разбору зданий. Хотя припис правильно на то и говорит, что сначала вы проведите укрепление, а потом приступаете к разбору зданий. Вот чем мы обеспокоены, тем, что мы можем пострадать, наше здание может быть разрушено. Это жилой дом, пятиэтажный, там живут старики, дети, ну и вообще это квартиры. То есть мы можем остаться на улице. Мы знаем много примеров в Одессе, когда при строительстве рядом торговая 20, да, там Ясная, даже там пусть недалеко, но было тоже строительство, как бы, и ряд других примеров, где обрушились здания. Поэтому мы обеспокоены, что как так проводить демонтаж, еще не укрепивший жилой дом. Пане Олегу, ну ви самі все чули, як би ви на це відреагували? Ну, в теперішній час немає жодного конфлікту інтересів між компанією, забудовником і мешканцями будинку. Мабуть, мешканці будинку не погоджуються з позицією експертів, які визначили спосіб і порядок укріплення цієї стіни будинку, яка є. Тому що як компанія забудовника, так і мешканці будинку стверджують про необхідність укріплення цієї стіни. Тому саме для укріплення цієї стіни виконуються ті роботи, які зараз ведуться на об'єкті. Але те, про що говорить пані Лілія, тобто чи вже проводились попередні дослідження, зокрема фундаменту в підвалі, і чи проводились якісь попередні укріплення, роботи з укріплення саме цієї стіни? Дякую за запитання. Воно містить декілька питань. Перше питання – це дослідження. Дійсно, дослідження проводилось, але зі сторони будинку 47. З нашого об'єкту. Додаткові дослідження ми будемо проводити ще з боку будинку самого 45-го безпосередньо з підвалу. Тому жодних підстав для хвилювань мешканців немає. Тому що це не ми такий порядок визначили. Цей порядок визначений експертами в сімейному проєкті, який узгоджено, на підставі якого було видано дозвіл. Пане Олегу, а якщо говорити загалом не лише про розбирання ось цього будинку, а про будівництво нового будинку, що там безпосередньо і має відбуватися, наскільки це, можна говорити, що це буде гарантовано безпечно для сусідніх будинків? Ви розумієте, в цій гарантії
надають висновки експертів, які ставлять свій підпис разом з тим експертиза проєкту. А вони є ось такі підписи і такі гарантії від експертів? Так, є всі підписи. Кожен експерт упереджається за кримінальну відповідальність, що він несе її перед складанням цього висновку. Тому всі експерти, які надавали висновки, попереджені про кримінальну відповідальність. Саме вони відповідають за стан будинку. Ми лише виконуємо ті роботи, які приписані в проєкті. Дякую за позицію. А от якщо говорити про юридичну сторону, адже дуже багато... Дякую вам за запитання. Якщо казати про юридичну сторону... Пане Олего, ні-ні-ні, ми зараз передаємо слово в студію. Зачекайте, пане Олего, ми зараз в студію передаємо слово саме про юридичну складову. А можна я вам відповім на ваше запитання? Ще, пане Олего, ви зараз долучитеся обов'язково до ефіру. Зачекайте, обов'язково зараз юридичну сторону почуємо вашу точку зору. Зараз зі студією обговоримо юридичну саме сторону складову. Процеси всі, які відбуваються. Тобто, адже відбувалось, здається, якісь скасування приписів. В якому зараз стані взагалі перебуває? Дивіться, стосовно судових процесів, наразі, як я зазначала вже, ми нещодавно вступили до справи, і судові процеси попередні вела інша громадська організація, тому ми не можемо прокоментувати детально ті процеси, які відбувалися. Як вже посилався пан Віталій, стосовно скасованих судом приписів, так, це були деякі приписи, проте у свою чергу ми зазначимо, що у судовому процесі не була надана належна юридична підтримка зі сторони органів безпосередньо місцевого самоврядування і тих органів, які видали ці приписи, тому вони були скасовані. Щодо цих приписів, з якими ми сьогодні показували їх безпосередньо забудовнику, він з ними ознайомився і нібито навіть надіслав і виконав всі вимоги, що не підтвердило і спростувало управління, то вони не скасовані, вони діючі і в тому порядку вони не скасовувалися. Якщо ми говоримо в цілому про юридичну оцінку, то важливо пам'ятати про статус взагалі цих будинків. Якщо ми говоримо про будинок 45, в якому проживає Лілія та інші мешканці, то він є пам'яткою місцевого значення. І обов'язково саме для будь-яких робіт, які мають проводитися там з цією пам'яткою, обов'язково отримання всієї дозвільної документації і виконання, звичайно, цих приписів. І також хотіла додати стосовно практичного моменту того, що тих гарантії або практичного моменту стосовно, що зараз вже відбувається, наразі вже зафіксовані певні тріщини, які є в деяких квартирах вже, і також є в самому будинку. Вони зафіксовані як ЖЕКом і так департаментом у свою чергу. Тому вони з'явилися саме після початку цих робіт. Тому казати про будь-які гарантії дуже сумнівно наразі, враховуючи вже наявні такі тріщини. А сторона саме місцевих мешканців вже якось була в судових процесах? Тобто позов подавався? Дивіться, ми пыталися, как сказать, добавиться третьей стороной, к стороне, например, от Министерства культуры и от Департамента культуры, который вот застройщик, да, опротестовывал вот эти приписы, мы пробовали добавиться третьей стороной, но, к сожалению, судья Такмилова отклонила наше... Как сказать? Наше заявление. Да, наше заявление это. И, к сожалению, нас не приняли третьей стороной. Пане Олего, ну а тепер давайте вас почуємо. Ну, по-перше, хочу зауважити на те, що стороною не доведено факту порушеного її саме права для того, щоб навіть звернутися до суду і надавати якусь оцінку. Це все відбувається взагалі. Законодавством визначена позиція в тому, що на позивача покладено обов'язок довести факт порушеного права. Тріщини, які виникли, має бути причинно-слідчий зв'язок між подією, яка відбувається, і наслідками, які існують. Тому наявність тріщин в цьому будинку, на думку мою, наприклад, я не є фахівцем будівельній галузі, я розумію, що представник іншої сторони також не є фахівцем в іншої галузі. Тому стверджувати про те, що існує причинно-слідчий зв'язок між тріщинами в стіні, якою понад 100 років, і будівельними роботами, які відбуваються за 50-100 метрів від цієї стіни,
не будівельними, а роботами з демонтажу, підготовчими роботами, тобто підготовка самого будівельного майданчика. Це передчасно і надумано, не інакше. Якщо є якісь претензії, то мають бути відповідні висновки з фахівців в даної сфері. А це думка обивателі на русском язикі, я вам скажу. Пане Олегу, і розкажіть, будь ласка, так як ви кажете, що маєте всю дозвільну документацію, зараз проходять підготовчі роботи, а коли безпосередньо планується вже будівництво? Будівництво планується після того, як будуть проведені роботи з укріплення спірної стіни, про яку зараз йдеться мова. За часовими рамками це коли? Півтора-два місяці. Пані Лілія, пані Ладо, а от яка ваша реакція в подалі планується? Тобто, що плануєте робити? Во-первых, вот сегодня еще что я бы хотела добавить, да, когда была повторно там вызвана полиция, забудовник нарушил какие правила. Была видеосъемка, где строители срезали несколько, например, веток платанов, которые находятся на улице Ришельевской, для того, чтобы при разборе крыши здания типографии. Это видео зафиксировано, мы бы вызывали экологический надзор, потом Горзелентрест и полицию. Я, к сожалению, к тому времени уже поехала к вам на эфир. То есть, как сказал Горзелентрест, получение разрешения на укорачивание там веток или обрезание он не получал. Соответственно, разрешение даже вот на такие какие-то сопутствующие работы, то, что сейчас застройщик незаконно проводил, это уже такие нарушения. Второе. Нас также жители беспокоит то, что при проекте укрепления плана дома, да, там будет укрепление, например, со стороны квартир. Перед утверждением вот этого проекта никто как бы даже не исследовал квартиры. Возможно ли это? Невозможно. Что у нас там проходят коммуникации или так далее. То есть это без нас все так решили, что будет укрепление с одной стороны, я так поняла, будет прошиваться или крепиться также и с другой. Но хотя бы, то есть должны были... Ну, а ви почули, що ось є експерти, які підписали, що можна будувати і це буде безпечно. Це може бути, да, без такого дослідження чи ні? Дослідження обов'язкове. Ми наразі ознайомлюємося з даними документами, які надав забудовник. Це три томи справи стосовно проєктної документації, яка складена. Але, як ви самі зазначили, стосовно гарантій, які можуть бути, коли не було проведено взагалі обстеження. І наразі сьогодні тільки вивозилося сміття. Тобто дуже складно сказати про якість цього обстеження. І відповідальність, дійсно, ці експерти вже повинні нести самостійно і особисто. І також, чесно кажучи, дуже дивним є така позиція забудовника стосовно того, що ми повинні доводити, що необхідно виконувати приписи, які наявні. Тобто наявні певні приписи заборони, проте сторони навіть зараз в прямому ефірі абсолютно спокійно говорять про те, що вони нехтують ними і будуть продовжувати це будівництво або підготовчі роботи, як там правильно вони їх називають. Тому це для нас дуже дивно, і ми взагалі, звичайно, це не підтримуємо, і в свою чергу стосовно подальших дій будемо намагатися вести дію максимальні механізми стосовно дотримання цих приписів. А також нам сьогодні були відправлені запит безпосередньо до управління, щоб не тільки з телефонної розмови отримати підтвердження, що ніяких документів і проєктної документації забудовником не надавалося управлінню, що видав приписи. І також нами було відправлені запити до Міністерства безпосередньо культури, щоб також отримати офіційну інформацію, яку вони раніше надавали, що вони не надавали жодних дозволів стосовно будівництва. Пане Олегу, ось фраза що начебто ви нехтуєте приписом від міськради, від управління місцевого. Прокоментуйте це і, будь ласка, також реакція на видалення зелених насаджень. Про видалення зелених насаджень мені стало відомо лише зараз, тому що мені також немає на об'єкті. Я не знаю, що це відбувається з приводу зелених насаджень, але якщо є певні органи, які контролюють, вони мають реагувати. Це перше питання. Ніхто не ігнорує жодних приписів. Приписи виконані, вся документація надана.
а обставини, які викладає інша сторона, вони є надуманими, тому що вони посилаються на якусь розмову, про яку нам невідомо. Документу, що це підтверджує, немає, а з нашого боку надані безпосередньо докази, прямі, письмові, в яких зазначено, що компанія здійснює свою діяльність під впливом чинного законодавства і в межах дозвільних документів. Пані Лілі, а ось що стосується активності, яку ми бачили достатньо? Вибачте, будь ласка, також надуманими є обставини з приводу того, що не досліджувалися квартири, які знаходяться безпосередньо біля цієї стіни, тому що 3 і 4 квартири були обстежені безпосередньо експертами, та мешканцями будинку було надано дозвіл експертам на обстеження безпосередньо їхнього житла. Тому ці обставини також надумані. Пане Олегу, так досліджувалися всі квартири, які повинні, чи лише, от ви сказали, 3-4, якусь таку невизначену цифру? Справа в тому, що лише 4 квартири існують в цій арці, яка примикає до стіни, поряд з якою планується забудова. І саме ці квартири були досліджені, будинку. А інші квартири будинку не в жодному разі не примикають до самої будівлі. Почули думку, пані Лілія, що стосується... сказав пан Олег, то, что соприкасаются 4 квартиры, вот непосредственно моя квартира соприкасается со стеной Короленко. Непосредственно в моей квартире застройщик вообще не был, и конечно, не было обследования. То есть это я могу утверждать, как хозяйка моей квартиры. Вот. Пане Олег, прокоментуйте. Ми дійсно не досліджували квартиру пані Лілії, тому що вона туди не допустила експертів, хоча неодноразово їй пропонувалося це зробити. А інші мешканці будинку більш свідомі, вони допустили експертів і не перешкоджають будівництво. Пані Лілія не хоче, щоб було будівництво, тому що вона просто не хоче цього. Тому і в студії там лише пані Лілія і пані Нина. Інші мешканці будинку, з якими проводилася робота, з кожним персонально мешканцем будинку проводилася робота. Крім того, є протокол, який підписаний між більшістю мешканців будинку та власників нежитлових приміщень, які загальною площею перевищують тих осіб, які не згодні з будівництвом, яке має відбуватися разом. Тому тут виникає сумнів зацікавленості особисто пані Лілі і пані Нелі, від яких інших, мабуть, конкуруючих компаній, які просто чинять перешкоди саме їхніми руками. І роблять ці провокації, які взагалі... Пане Олег, почули вашу думку, давайте пані Лілія відреагує, бо ви фактично звинуватили її, що да, вона має якийсь інтерес в цій справі. Смотрите, проводилось собрание у нас в июле перед тем, как я хотела выступать третьей стороной представителем от дома, то есть проводилось собрание, у нас есть протокол этого собрания, где меня выбирали представителем вот в суде, да, у нас там собралось около 17 подписей из 27, к сожалению, многие люди действительно там не живут в квартирах или отсутствуют. В этом доме проживает 27 людей. Да, да, 27 квартир. То есть у нас подписи с 17, это больше, чем половина. То, что меня как бы обвиняет пан Олег в том, что я единственная или два нас человека, это не так. У нас есть протокол, это все завизировано. То, что многие сегодня, да, не были, так сказать, на том, когда приехала полиция, кто-то в отпуске, кто-то уехал. И тем более вот данный сегодня демонтаж, он был просто неожидан, кто-то заболел, кто-то еще. Вот кто сегодня рабочий день. Кто смог сегодня, тот был. Если у нас, если бы я была одна, мы бы не перекрывали жителями дорогу. Я бы была одна или нас было двое. Мы бы просто физически не смогли перекрыть дорогу. Поэтому, то есть эти слова я не считаю. Давайте додамо по заключному слову, бо ефір наш уже, на жаль, завершується. Пане Олегу, від вас заключне слово, щоб ви хотіли сказати, підсумовуючи цю дискусію. Я хотів сказати про те, що перекривали дорогу особи, які, мабуть, сплачували якісь гроші невідомими нам особами. Тому що мешканців будинку лише було 3 або 4 квартири, а всі інші особи, які були, як вони казали, ми неравнодушні граждані. Тому казати про те, що порушуються права саме мешканців будинку в даному випадку, не можна. Пане Олегу, але давайте підкреслимо, це ваша особиста думка, так, доказів у вас немає на підтвердження? Як немає? У нас є всі докази, у нас
знімала засоби масової інформації, були присутні в той час, коли відбувалося саме перекриття цієї дороги. І на відеокамеру зафіксовано безпосередньо перелік осіб, які там були присутні. До кожного з цих осіб, які перекривали дорогу, я звертався з запитанням, в якій квартирі ви мешкаєте. І вони казали про те, що вони просто громадяни цього міста і небайдужі громадяни, тому вони перекривають цю дорогу. А з мешканців будинку себе назвало лише 4 особи. Тому ці обставини не є надуманими, ці обставини зафіксовані, і ці обставини можна вважати доказом. Але давайте зазначимо для об'єктивності, що захищати культурну спадщину, хто вважає, можуть будь-які громадяни, це не лише роблять власники квартири і власники даного будинку. Пані Ладо, ваше слово. Так, дійсно, впродовж вашої репліки хотілося б зазначити, що безпосередньо це є пам'ятка, місцева пам'ятка культури, і тому право на її захист і також право стосовно громадського контролю, його не можна обмежувати тільки мешканцями цієї будівлі. Стосовно репліки пана Олега, стосовно того, що в нас якісь надумані незрозумілі вимоги і в них є дозвіл, це теж дивно це чути, тому що в нас є приписи, які ми, до речі, навіть сьогодні взяли з собою в студію, які теж показувалися у свою чергу. Відповідні запити ми вже направили в органи задля підтвердження стосовно дійсності цих приписів і те, що вони не були скасовані, і що по суті була надана недостовірна сьогодні інформація забудовником стосовно нібито надання документації щодо протиаварійних заходів і укріплення. Тому що, як було сьогодні сказано в студії, ніякого укріплення ще не проводилося, проте вже проводилися ось ці підготовчі роботи, так, і вже зараз наявний демонтаж. Тому у свою чергу ми будемо намагатися і приділяти, використовувати всі механізми, які вже визначені законодавством і є в нас щодо зупинення незаконного будівництва. І також важливо, хотіла зазначити, що питання не тільки щодо порушення прав мешканців будинку 45, що є пам'яткою місцевого. Ми вже завершуємо. Так, а також питання стосовно незаконного будівництва на території типографії і театру Рішельє, що є об'єктами культурної спадщини. Це також важливо. Почули думку. Дуже дякую, що сьогодні завітали до нас в студії. Дуже дякую пану Олегу, що приєднався до нас телефонним зв'язком. Такі обговорення, дискусії, вони важливі. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися про те, що ж наразі відбувається на території друкарні Фесенка. Спілкувалися з нашими гостями. В студії у нас була представниця громадської організації «Адвокація міста» Лада Бурич та місцева жителька, яка мешкає поряд з друкарнею Фесенка, Лілія Андрющенко. І також на телефонному зв'язку з нами був представник компанії забудовника Одеса Сіті Олег Лавренюк. Ну а з вами була програма «Сьогодні головне». В студії працював Михайло Кушнір. Бережіть себе і до наступних ефірів.